Голуби летять над Лукашенком. Вінні-Пух – наступний президент Еретії. Дупа Рогозіна знову під загрозою. Це Байрактар Ньюс. В стародавньому Єгипті рабів ховали разом з фараоном. Так і Лукашенко піде під суд разом зі своїм Тутанхамоном. Полетіли подивимось, Байрактарчик. Байрактар Ньюс. Лукашенка завжди хвилювала його невизнання. Ви мене не признаєте четверть віка. І ось це сталося. А Лукашенко офіційно визнали в Європарламенті причетним до війни в Україні. Так би мовити, Європарламент пустив Лукашенка на пюре. Пульбазен, а що з трибуналом? А я вам сейчас покажу 123 позиции, где меня могут посадить. Меня в уголовный суд, за что? А у меня такие відчуття, Сань, что когда вигадуешь жарт про Лукашенко, что даже в роте какой-то налет появляется, знаешь? Ну, вот такая истота. Это плохо, но я не осуждаю. Людина, яка обіцяла пойлу боротись з Європою до останнього рубля з бюджету Росії, тепер сподівається на помилування і працює ротом, заявляючи, що Білорусь – наймиролюбивіша країна. Ребят, я ж за мир з сусідніми державами. Я за справедливість, за свободу слова і демократію. У нас, хто з цим не согласен, давно вже сидить. Ну, правда, я ж завжди був проти війни. Особенно, как только узнал, что с Киевом за 3 дня ничего не получилось. Честно, меня судить нельзя. Я бульба, я чик-чири, дурачок. А з чиєї країни орки пішли гинути на Київ та Чернігів? Не пам'ятаєш? Опудало ти, картопляне. Не надо, я це признаю. Трохи нагадаємо. Було... Ця війна продлиться, Володя. Ну, максимум 3-4 дня. Стало. Це так образно було сказано, там 3-4 дня. Що сказати? Лукашенко – людина слова. Правда, щоразу це якесь нове слово. Ми то очікували, що це буде. Не дай Бог, яка-то серйозна провокація проти Білорусі, цілі у нас определені. Ну, що тут за проблема согласувати нанесення якогось там удару? Это не вопрос. Надо будет, мы с Путиным решим и введем сюда, если это надо, и стратегическое оружие. Но главное, я это постоянно говорю, не переходить черту. Я очень люблю Украину. В Украине мои корни. Бульбазавру, час просити у пила не ядерну зброю, а валізки. Сподіваюсь, білоруський диктатор скоро буде під арештом. Хоча українці давно вже вважають Лукашенка під арештом. Ти посмотри на цю скотину, вона ж вся обоссана. На Росії на уроках під назвою «Розговори о важном» школярі зможуть обирати президента між Карабасом-Барабасом, Попелюшкою, Вінні-Пухом, Лисицею, Алісою та Бабою Ягою. А вже ж на цих виборах переможе Путін, хоч офіційно у списку він не представлений. Доб'ємося нужного нам результату. Нагадаємо, в Кремлі хотіли підібрати в пилу опонентів старше 50, щоб він не здавався дідом. Тепер цього вже замало і шукають опонентів, на тлі яких він здається хоча б просто людиною. Але і це неможливо. А може то така метафора? І усі ці казкові персонажі означають реальних кандидатів. Вінні-Пух – це Медведєв. У голові Тирса – друзі свиня та осел і явно бухий, бо я на ньому ще не бачив трусів. Білосніжка – це Кадиров. Міцно спить і ніхто не може його розбудити. Баба Яга – це, очевидно, Пригожин. Вони обидва доліталися. Самоліт розсипеться в воздухі. Ну что же, детки, на наших импровизированных выборах первое место занял Карабас-Барабас, второе – Золушка, третий – Вінні-Пух и последнее – Владимир Путин. Поэтому домашние задания я вам задавать не буду, а встретимся через неделю уже в Сибири. На Руси не солодко живется усім дітям. Але тепер ми знаємо регіон, де їх просто ненавидять. Приморський губернатор Олег Кожем'яка пропонує відправляти російських школярів у піонерські табори Північної Кореї. Там у них хороші піонерські лагеря в Кореї. Тому, може бути,
договоримся, кого-нибудь отправим в пионерские лагеря. Не в Афганістан і не в Сирію. Хоч за це подякуйте, росіянці. Це такий, скажімо так, обмін досвідом у плані рабства. Як це схоже на Рашку? Батьки воюють в Україні, щоб діти відпочивали в Північній Кореї. Наступний репортаж прямо з місця подій. Ірина Сапонаров, Байрактар Ньюс. Раді вас вітати у піонерському таборі «Кімчанятко». Зараз ви отримаєте маленькі сувеніри, спецодяг і роботу. Розпорядок дня простий. Вранці – шикування, перекличка. А після сніданку поїдемо заряджатися позитивними емоціями на уранові родовища. В 10.00 – загальний похід до туалету. В 10.05 – прасуємо та сушимо туалетний папір. В 13.00 – обід. Всі дивимося, як обідає кінчанин. Харчування дворазове. У тих, хто вміє розтягувати їжу – 3 чи 4-разове. 14.00 – післяобідній сон із обов'язковими снами про кімчанина. Після вечері діти завжди дивляться мультики, такі як «Вінні Кім», «Кім і Дейл», «Білосніжка і семеро ківів», «Красуня і Кім», «Кімон і Пумба». Так, а ну не гризти нігті! У нас не можна у таборі гризти нігті! Це на обід! Увечері на вас чекає розважальна програма. На естраді відбудеться перегляд місяця, слухання собачого лаю і танці з вітром. У нашому таборі на вас чекають багато цікавих ігор. Найпопулярніша – гра в кальмара. Як каже товариш Кімчанин, діти – це такі дорослі, яких розстрілювати незручно. Жартую. Зручно. І, звичайно, в нас буде свято, коли ми будемо палити велике вогнище і спалювати в ньому опозицію та стрибати через нього. Буде весело, душевно, по-домашньому. А зараз всі дружно, разом ідемо стригтися під Кімчанина! На так званій Росії є давня традиція. Хочеш позбутися людини? Признач її гауляйтером на окупованій території. Путін поставить наволоч в скафандрі Рогозіна гауляйтером Запорізької області. Як тобі таке, Ілон Маск? Чи ти сам хотів таку посаду? Це той самий Рогозін з Роскосмосу, що побудував космічну кар'єру, не зробивши жодної ракети. Хоч остатки з'явилися космічні. Леді-леді, а чому є? Захвачені менше половини Запорізької області. Тому і гауляйтер буде чоловік з половини задниці. Єдине, що зробить на цій посаді Рогозін, спіймає черговий приліт Хаймарсу дупою. Без проблем. Хоча нам скоро дадуть Атакамс і Таурус. Хтось же ж має спробувати їх першим. Для нас це престиж. Віримо в наш рух опору і бажаємо Рогозіну пробути гауляйтером так довго, як на орбіті без скафандру. Треба просто це розуміти. І розуміти, що легкої прогулки тут не буде. На концерт Кобзона заброньоване одне віп-місце. Кадиров впав у кому, повідомляють в ГУР. Довго жити ми все одно не хотим. Дуже хитро з боку Кадирова сховатись від ЗСУ на тому світі. Схоже, він набагато швидше добереться до Пригожина, ніж кадирівці нарешті доїдуть до Ростова. Але щоб отримати більш детальну інформацію, давайте зв'яжемося з його медсестрою. Олександра Машлятіна, Байрактар Ньюс. Ассаламу алейкум, мене звати Аміна Багаєва. Я медсестра в клініці, де зараз в глибокій комі лежит наш глубоко уважаемый Рамзан Ахматович. Состояние Кадырова больше 100 миллиардов долларов. Что касается состояния здоровья, то здесь дела обстоят хуже. Но вы не переживайте, я свое дело знаю хорошо. Через мою помощь прошли и Жириновский, и Ельцин, и Кобзон. Мы о нем заботимся. 3 подушки подкладываем, 1 под голову, 2 под щеки. Чеченские врачи делали все возможное. Они 2 суток кричали ему в ухо «Ахмат, сила!», но пока не помогало. Народные средства лучше всего. От уринотерапии он, правда, пока нос воротит, но я ему незаметно в компот подливаю, и результат налицо. Видели, как он похорошел в последнее время? Какой он румянец на лице, пишечка такой, явно на поправку идет. У него, может, и больше шансов было бы, если бы кадыровцы не начали расстреливать медицинскую аппаратуру. Они еще со времен светофора со всей техникой воюют, знаете. Что говоришь? Почему ровная полоса на кардиограмме? Ну, это значит, хорошо, все ровненько.
ох уже эти инферны, к Рамзану Кадыровичу приезжал сам Путин. Они долго разговаривали, потом Путин поправил ему капельницу и дальше уже говорил только сам. Ой, а сколько людей звонят со словами поддержки. Позвонил Лукашенко, дал Кадырову гарантии его полного выздоровления. Звонил Буданов, ни слова не сказал, только вот это его. Кадыров мечтал умереть как воин, поэтому мы вложили ему в руки меч. А чтоб не звучало обидно, утку мы назвали конь. Вот так он целый день на коня и ходит. А вообще, если честно, с Кадыровым все хорошо. Он полон сил, энергии и здоровья. Завтра выписывает, заедет с новыми силами работать на благо Чечни и России. Саечка за испуг, та не волнуйтесь, ему капец. У Госдупі запропонували визнати психічним розладом бажання купити айфон. Інакше кажучи, Медведєва визнали розумово відсталим. Гадаю, там скоро визнають психічним розладом і бажання помитися. Ну, бруднодупі ж хотіли стати першими у світі. Ось їх мрія і здійснилась. Стали лідерами по кількості психів при владі. Там є все. І тривожність. Понять, що зараз, тому що, ну, все-таки тривожно. Тривожно. І ленінізм, аутизм. І, звичайно, шизофренія. Украину мы, как таковую, победили в первые 2-3, сколько там дней. А допрос пшеницы в Британии будет проведен? Можно считать, что всадники апокалипсиса уже в пути. И наприкінці відео, ну, як кажуть наразі, нацистської України. В Умані тисячі паломників хасидів, як завжди, відзначили свято Рош Гашана. А це Бруднодуп'я, місто Тюмень. У справі звичайні борці з нацизмом. Росія для русських, Тюмені для хачей. А ну-ка, давай-ка, отсюда. Хоча для кацапів це норма. На біле казати чорне і навпаки. Головне повторювати це своїй біомасі зранку до вечора. Але весь світ бачить, хто справжнє зло, а хто це зло викорінює. На нашій землі раді людям всіх націй, які приїжджають до нас святкувати, а не вбивати. І так, дехто з гостей може після себе насмітити, але їм можна пробачити. Бо багато хасидів у добровольчих загонах прибирають кацапський бруд з нашої землі. А це набагато важливіше. Слава визволителям всіх національностей, хто боронить нашу країну. Слава Україні! Героям слава! Днем за роком на війні проти окупанта не згадали слово «ні» спокою Атланти. Ішла орда на нас стіною, ми її відбили. Батьківщина за спиною надавала крила. Нам любов свого народу лється аж повітря. Зовсім не за нагороди б'ються українці. Українці, українці, ми солдати. Українці, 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 неймовірні українці, українці.